яка надійшла від військової частини А-7044, де проходив службу ваш син, ваш чоловік, який загинув, захищаючи свободу та незалежність українського народу у війні Росії проти України. За проявлену особисту мужність та героїзм при виконанні обов'язків військової служби та заходів із забезпечення національної безпеки та оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації проти України, згідно наказу Міністра оборони України від 28 квітня 2026 року номер 479, Рябов Денис Валентинович, нагороджений відзнакою Міністра оборони України Хрест Сил територіальної оборони Збройних сил України.